Долучайтесь до нашого етеру у цій годині, набирайте номер 0800-509-222, якщо хочете поставити питання або просто висловити свою думку з приводу озвучених тем. Дзвіночки як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів в межах України абсолютно безкоштовні. Ну і поговоримо про справи соціологічні нашого президента. Рейтинг Зеленського впав до мінімуму за останній рік. Якщо на минулих виборах за нього віддали голоси понад 70% українців, то нині кількість симпатиків зменшилася втричі. Водночас, за даними Центру Разумкова, понад третина виборців позитивно ставиться до дій чинної влади. Майже 37% респондентів вважає, що Володимир Зеленський упорався зі своїми обов'язками голови держави добре або дуже добре. Ще третина опитаних соціологами поставила президентові тверду трійку, оцінивши роботу непогано і недобре. А ще майже 28% вважає, що Зеленський зі своїми обов'язками геть не впорався і поставили йому оцінку «погано» чи «досить погано». Лише 2% опитаних так і не змогли оцінити керманича держави. Також у Центрі Разумкова поцікавилися в українців, чиї інтереси насамперед захищає президент. Тут 50% впевнено сказало, що загальнонаціональні. Ще третина вважає, що лише власні та свого політичного оточення. А майже 17% так і не змогло відповісти на запитання. Окрім того, соціологи вирішили дізнатися, чи відрізняється нинішня влада від попередньої. І майже 38% респондентів упевнено сказало, що за президента Зеленського влада ліпша, ніж була до того. Втім, ще більше опитаних, майже 39%, так і не побачило різниці. Ще понад 15% вважає, що влада стала гіршою, ніж була до того. І лише 8% так і не змогло визначитись. Ну і з нами на зв'язку скайпом є кандидат політичних наук Олексій Якубін. Пане Олексію, доброго дня, вітаємо вас в етері четвертого. Вітаю вас також, дякую. Ну от ми аналізуємо показники президента і показники його політичної сили. І от соціологи відстежують певну тенденцію до зниження рейтингу Зеленського. Пишуть, що він є історично низьким, принаймні за цей перший рік, який відпрацював президент. З іншого боку, за іншими опитуваннями, те, що президент робить, і рівень довіри до нього залишається достатньо високим. Як ви сприймаєте таке явище? Це поляризація нашого суспільства, ну тобто люди, чи це просто у Зеленського викристалізовується свій власний електорат, і про ті 73% треба було забувати одразу, орієнтуватися на 30-35 тих, які завжди будуть з ним, чи і ці цифри, це лише проміжна точка і далі буде падати? Як ваші думки тут? Ну, дивіться, перший нюанс. Мені здається, якщо ми з вами говоримо про рейтинги підтримки президента, то все ж таки, якщо так вчитатися в цифри, то 73%, які ми з вами бачили під час другого туру кампанії, це не зовсім коректне буде порівняння, тому що ми з вами розуміємо, що тоді люди голосували за Зеленського виборці різних політиків. Да? Тобто ті, хто не хотів, щоб став Порошенко. Ну, наприклад, прихильники того ж Юрія Бойка, для прикладу, голосували. Хоча бачимо, що зараз, наприклад, у нього рейтинг теж зростає. Або частина прихильників Тимошенко. Тому я б коректніше говорив, що було б краще порівнювати ці цифри з тими безпосередніми відданими голосами за президента, які ми мали в першому турі. Якщо ми з вами порівняємо дані першого туру, тобто це 30% з даними, які ми зараз маємо підтримки президента України, то, в принципі, Володимир Зеленський навіть збільшив свій рейтинг, як це не парадоксально, по відношенню до даних, ще підкреслю, першого тура президентських виборів. Тобто він залишається наразі найбільш популярнішим українським політиком. Тобто це не причина розслаблятися, тому що, ну, таки, я думаю, що президент мав би більш активніше тут перейматися, яким чином ще додатково завоювати аудиторію. Але водночас це достатньо хороший рейтинг. Я просто тут пригадую інший от кейс, про який, до речі, писав у себе у Фейсбуці, президента Ісландії, який в 2016 році, отримавши підтримку 39%, вчора виграв в черговий раз вибори з 92%. Да? Ну, тобто, виходить, що за свою каденцію він збільшив рейтинг. Тобто, для Зеленського, насправді, я думаю, що питання так само стоїть в тому, щоб продовжувати збільшувати кількість людей, які були б готові його
підтримувати. І, до речі, соціологія нам підказує, які теми в першу чергу викликають таку підтримку рейтингу президента. Ну, по-перше, тема пов'язана з миром. Згадаєте, у Зеленського, коли він активно займався, проведена зустріч в нормандському форматі, обміни, збільшився рейтинг в листопаді-грудні минулого року. Рейтинг розтав. Або коли Зеленський був достатньо активний от під час карантину, коронавірусу, і достатньо часто виступав, у нього теж тоді рейтинг збільшився. Або в минулому році, коли він розпустив Верховну Раду, Зеленського так само тоді рейтинг значним чином зріс. Тобто суспільство хотіло перезавантаження влади. Тобто я думаю, що от якщо президент буде орієнтуватись на ті запити, з якими він прийшов до своїх виборців, тобто питання миру, питання зниження тарифів, питання зміни гуманітарної політики, то у президента, в принципі, він може мати достатньо значну підтримку і навіть збільшувати кількість бажаючих за нього проголосувати. Якщо ж навпаки буде продовжена політика або збережена політика, яка була минулі 5 років, да, тобто в Зеленському, знаєте, легко, краще просто от для того, щоб тримати рейтинг, не робити в переважній більшості те, що робив Порошенко. То в такому разі, звісно, це може впливати на такі флуктуації рейтингу голови держави. Тобто Зеленському, насправді, мені здається, дуже важливо зараз показати свою інакшість по відношенню до Порошенка, тому що суспільство все ж таки його вибирало як антитезу Порошенка, і в першу чергу в політиці. І тут, до речі, звісно, є кейси, які, я думаю, можуть бути резонансними. Ну, як, для прикладу, напад на активістів партії Анатолія Шарія і відсутність такої активної реакції з боку правоохоронців на ці речі. Тобто для влади, як казав Зеленський, да, на День Конституції, всі громадяни важливі, тут все ж таки має бути чіткі реакції і встановлення порядку в країні. Тобто суспільство, мені здається, очікує від Зеленського кроків на те, щоб правоохоронці захищали всіх громадян України. Ну, багато в принципі ваших колег-політологів, вони схиляються до того, що президент Зеленський вже йде шляхом Порошенка і повторює деякі його помилки свого попередника. Ну, а про ісландського президента, так, мабуть, і справді делегації наших політиків вже поїхали, мабуть, до Рейк'явіка, аби розпитати, як так. Обов'язково так людина відпрацювала 5 років, що наростила свій рейтинг. Можу вам розказати, якщо дуже коротко, для президента, наприклад, Ісландії, він сказав, що для нього декларація прав людини важливіша, ніж католицизм, для прикладу. Да? І він був готовий захищати ці ідеї на всіх рівнях. Да? Тобто права і свободи людини. Другий нюанс, він використовував активно референдуми. До речі, у нас президент теж про це писав в своїй програмі. І майже по кожному резонансному питанню там проводились референдуми. Ну і вже Верховна Рада над цим працює, аби реалізувати цю новелу президента. Так. Ну от, якщо говорити про ще показники, Женю, наскільки я знаю, то Київський інститут соціології також дав, буквально от півгодинки тому публікували. Якщо ти вже встигла ознайомитися, скажи, про що там йдеться. Ми от запитаємо пана Олексія його думку стосовно ще й цих цифр. Йдеться не лише про дії президента, йдеться також про дії Кабінету міністрів. Зокрема, провели в червні опитування, 23% схвалюють дії Кабміну. Утім, це на 1% менше, ніж в травні цього ж року. І 59% не схвалюють, хоча в травні було 61%. Тобто, бачимо, що рейтинг знижується, але людей, яким важко оцінити роботу Кабміну, все ж таки стає більше. Тобто, більше людей не можуть визначити з вибором. Така сама ситуація стосується і Верховної Ради, до речі. Так, ну і якщо я тут, вибач, переб'ю, якщо ми повернемо, покажемо ще графік, то от бачимо, що Кабмін пройшов власне точку того, коли баланс недовіри він перевищував довіру. От ми бачимо в лівій частині. Так, це лютий 2020 року. 66% не схвалювали дію уряду, а 21% найменший показник. Так, це максимальний. А от бачимо, що перетинаються ці криві десь в листопаді, тобто ще за Гончарука вже зрівнялася кількість людей, які довіряють, не довіряють. Але от якщо вище піднімемося до президентської, попрошу тебе трошки, то от бачимо, у Зеленського цей перетин стався лише зараз. Травень-червень. Ну і от бачимо, що небезпечна ситуація для президента була от посередині графіку, де от маємо 47% довіри і 40% недовіри. Це було в лютому 2020 року. Ну, мабуть, то всі ці скандали з відпочинком його, чи то пак якоюсь таємничою поїздкою до
оману, можливо, не клалися. Трагедією. Пам'ятаємо прослуховування Гончарука, також трагедія з літаком, президент так достатньо запізніло реагував. Але от бачимо, що в Зеленського ця точка балансу, вона настала лише от за рік після його роботи. Як ви вважаєте, це його феномен особистий? Це все ж таки люди сприймають його ще як людину з народу, як людину з телевізора, гумориста, людину, яка критикує владу і є антиподом Порошенка, про що ви говорили. Чи це все ж таки те, що просто набагато більше часу довелося витратити в опозиції для того, щоб показати помилки президента, якщо там щодо уряду це вдалося зробити достатньо швидко, розбити імідж Гончарука, то тут, аби розбити імідж Зеленського, довелося більше року працювати, тому ж таки Порошенку, Тимошенко, Бойку, Медведчуку і так далі. Ну, дивіться, мені здається, що ключовий нюанс полягає в тому, що, по суті, ключові виклики для самого президента є безпосередньо його політика. Да? Тобто, саме його власна політика, тому що ми бачимо, що багато в чому рейтинг президента є своєрідно тефлоновий. Да? Тобто, навіть ці зниження, які є, вони не настільки ці флуктуації значними. І, знову-таки, як я вже говорив, президент навіть наразі залишається найбільш популярнішим політиком в нашій країні. Тобто, поки що його посунути з цього п'єдесталу не вдається. Але, водночас, тут є ще одна специфіка, пов'язана з тим, що в суспільстві, помітьте, у нас за всі провали, плюси, досягнення і так далі, влади є відповідальний президент. Хоча, звісно, з точки зору формальних повноважень це не зовсім так, але от і за уряд, і за парламент повністю все збирається на Володимирі Зеленському. І частково зараз, звісно, це підкріплюється «Слугою народу», урядом, який орієнтований на «Слугу народу». Але водночас, все ж таки, у президента є його безпосередня сфера компетенції, але суспільство так бачить. І тому я насправді вважаю, що Зеленському і його команді треба теж думати про, можливо, якісь креативні кроки щодо відновлення довіри, тому що дуже складно, ну і посилення довіри, як я вже говорив, завоювання нових аудиторій, тому що дуже складно проводити системні зміни, не маючи такої підтримки. Насправді цього взагалі неможливо. Тому я насправді не виключаю, що якщо, наприклад, недовіра до уряду буде подальшому зростати, як це було з урядом Гончаруком, то у владі, ну, ми бачимо, активно використовують соціологічні інструменти. Це може тоді означати і уряд очікування його перезавантаження. Тим паче, що помітьте, що все ж таки програму уряду не затвердили. Да? Тим самим позбавляючи уряду можливість імунітету і тим самим змушуючи урядовців розуміти, що дамокла меч щодо імунітету над ними висить. Так само, як я думаю, що от після того, як спливе один рік після розпуску Верховної Ради дострокового 9-го скликання, з'явиться у президента домокла меч і над діючою Верховною Радою. Тому що я думаю, що якщо рейтинги, ну скажімо так, негативні, да, недовіри будуть зростати, в тому числі до в цілому всієї влади, то я не виключаю, що Зеленський може використати і крок, пов'язаний з перезавантаженням діючого парламенту. Тобто такий варіант не можна виключати. Ну от про це саме, пане Олексію, хочемо вас запитати. Додамо лише думку вашого колеги Валерія Клочка, він також був сьогодні в нашому етері. От він висловився наступним чином. Зеленський має час до кінця осені на те, щоб розпустити Раду. Інакше провладній фракції «Слуга народу» доведеться домовлятися про коаліцію з іншими політичними силами. Таку оцінку от в етері 4-го висловив політичний експерт Валерій Клочок. Давайте його послухаємо. У Зеленського нині є велика проблема зі збиранням голосів за голосування ключових законопроєктів. Як ви бачите, він вдається до домовленостей з іншими політичними силами. Якщо ти постійно працюєш в цій парадигмі і імітуєш, що нібито в тебе є монофракція, то рано чи пізно ця велика бульба лопне. І ти або змушений будеш йти на коаліцію з іншими політичними силами і формувати коаліційний уряд, або розпускати парламент. На фоні поки що непоганого рейтингу, на фоні того, що він там вважає, що в нього дуже високий рейтинг, і це якось впливає на зміну взагалі політичної картини, він може ухвалити рішення. Якщо він не ухвалить цього рішення цієї осені, то ближче до весни він точно парламент не розпустить, а просто вимушений буде піти на коаліцію. Ну, от такі оцінки. І ще, Женю, я тебе перебив, там ще були дані щодо, як українці ставляться до Верховної Ради. Ти хотіла про це сказати, скільки там, який там баланс взагалі? Ну,
рейтинг також впав на 1%, тобто зараз 21% українців схвалює дії Верховної Ради, 22% в травні не схвалювали. А якщо казати про іншу цифру, 62% не схвалюють. І бачимо, що але людей, це менше, які, ніж місяць тому. Менше, ніж місяць тому, тому що 65% на 3% ось змінилася цифра. Утім, хотіла б запитати, пане Олексію, ви казали про те, що рейтинг Зеленського, він залежить від рейтингу Верховної Ради і Кабміну. А чи можемо ми говорити про феномен Володимира Зеленського, про який раніше теж в етерах обговорилось, про те, що вилазять, скажімо, різні скандальні ситуації із Кабміном, із Верховною Радою, і, зокрема, з очільниками Офісу Президента Володимира Зеленського. Утім, електорат його звик сприймати це як дії окремі. Тобто Володимир Зеленський не має відношення до цих скандалів, він є окремо, Верховна Рада і Кабмін є окремо. Чи є такий феномен? Тому що ми спостерігаємо за цифрами, ось навіть не підтримка Верховної Ради, вона була завжди вища, ніж підтримка, а от рейтинги Володимира Зеленського навпаки, його підтримувало більше людей, ніж не підтримувало. Це та тефлоновість, про яку ви вже говорили? Частково так, тому що справді Зеленському, наприклад, вдалося, згадаєте, там з урядом показати, що він давав задання уряду, але уряд не справився. Те саме, мені здається, частково стосується з Верховної Ради, тобто з одного боку в очах суспільства Зеленський відповідає за все, але водночас суспільство бачить, що він, ставлячи ті чи інші питання, водночас не завжди тут є завжди ексцес виконавця, да? Тобто тих людей, на яких він безпосередньо звертався, що вони мають виконувати ту чи іншу діяльність. Тобто я думаю, що якраз це пов'язано з тим, що все ж таки суспільство, воно бачить наразі і вірить в щирість Зеленського. Але не завжди вірить в щирість тих людей, які, власне кажучи, становлять цю правлячу команду, зважаючи, можливо, на часткову їх історію або їх особисті заяви. Тобто суспільство справді тут ці речі розділяє. Але от я ще хотів сказати таку річ. Я не зовсім погоджу з колегою, Кланом Плачком, з приводу того, що наразі ми можемо говорити про повну відсутність монобільшості. Все ж таки 248 голосів, вони формально є. І ми бачимо, що справді є складніше інколи досягати рішень. Але з іншого боку, знаєте, депутати не просто холує, яким от ви сказали, і вони роблять так, як роблять. Тобто виходить, що і президенту, і його офісу просто складніше час від часу справді домовлятися з депутатами. Але, в принципі, інколи і навіть зараз це все ж таки вдається. Тобто, що говорить, що все ж таки оці 248 голосів, або принаймні більша частина з них, інколи може згрупуватися. Ну, наприклад, згадаєте останні голосування, пов'язані з міністром екології. Все ж таки воно відбулося. Та на відміну від програми уряду. Так, дійсно, там багато можна цікавих нюансів відстежити по стосункам Верховної Ради і фракції «Слуга народу» із Офісом Президента і Кабміном. До речі, цікаві просто, цифри. Просто це насправді, можна одну фразу скажу, просто це насправді дуже велика фракція, да? 248 голосів. Ми маємо розуміти, що деякі рекордна, європейські парламенти рекордна такого за розміру. Історію так, незалежності рекордна, України. Рекордна, з 91-го року, так. Да. Десь читав, бачив, мабуть, дуже влучний, хтось відзначив, що це не монобільшість, не єдина фракція, а так коаліція «Слуг народу» із різними групами впливу, різних інтересів, так? Доводиться президенту тут цей кубік Рубіка, чи кубік з тих людей, які пропонували йому людей до фракції, якось збирати наново. Цікаві дані КНІС наводить щодо ставлення українців до співпраці з Міжнародним валютним фондом. Це також широко обговорюється у парламенті. І досить радикально змінилися думки українців порівняно з квітнем. У червні 2020 року вважаю, що зараз краще нам співпрацювати з МВФ і отримуючи в подальшому кредити 24% опитаних, не треба співпрацювати зараз з МВФ, вважають 61% українців. І у квітні це було співвідношення 32-46, тобто бачимо радикалізацію і поляризацію. Це продукт роботи, тих медіа, які належать до власності політиків, які вважають співпрацю з МВФ згубною і називають її зовнішнім управлінням. Чи справді українці розуміють, що жити в кредит нам не по карману і не треба цього робити? Можливо, треба шукати якісь внутрішні запозичення?
Дивіться, ну я думаю, що, звісно, частково саме обговорення, дискусія про меморандум з Міжнародного валютного фонду вплинула, звісно, і на громадську думку. По-перше, частина людей більше довідала взагалі, що це таке. Да? А тим паче, що, помітьте, зараз меморандум наразі вже є оприлюднений. Взагалі, мені здається, було б краще, якби всі меморандуми попередні, які Україна вкладала Міжнародного валютного фонду, були б оприлюднені на сайті, наприклад, Міністерства фінансів, щоб ми з вами, в принципі, бачили всю історію взаємодії України з Міжнародним валютним фондом. Але, звісно, тут грає свою роль і позиція, ну, з боку опозиційних сил, тому що вони є достатньо активні в питаннях критики меморандуму і в питаннях того, що, власне кажучи, це питання, ну, навіть отримання кредиту, по суті, воно все рівно, знаєте, не вирішують глобальних проблем боргу. Тому що якщо ми з вами 30, мінімум 30% боргу маємо, 30% бюджету, наприклад, маємо в цьому році відправити на покриття боргів, ну, то зрозуміло, що про які там додаткові інвестиції або вкладання може йти мова. Тобто, очевидно, що проблема боргу – це одна з найбільш складніших проблем. Я, навпаки, вважаю добре, що суспільство починає ці речі розуміти. Хай навіть навколо дискусії щодо меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Тому що таким чином, можливо, ми тепер будемо, знаєте, бачити якісь і виходи, або з боку політиків будемо все ж таки бачити і певні пропозиції, як виходити з ситуації, боргової ситуації, яка склалась. Почули вас, пане Олексію. Дякуємо за включення. Дякуємо, що долучилися до обговорення. Олексій Якубів, кандидат політичних наук, вмикався нашого ВТР 4. Дякуємо ще раз. Ну і повертаємося до нашої головної теми сьогоднішнього дня. Якою... І вам також дякую. Дякую. Дякую.